Пекельний вогонь. Навколо панувала особлива атмосфера загального легкого збудження, коли добре вихована публіка, з нетерпінням зиркаючи на завісу, чекає початку прем'єри. Жменька вчених, дехто зі знаті, декілька конгресменів і зовсім мало репортерів. От і всі, хто вважав за потрібне прийти сюди. Елвін Хорнер з Вашингтонського бюро континентальної преси поряд з собою побачив Джозефа Вінченца з Лос-Аламосу. «Вже тепер-то ми, напевно, чомусь навчимося», – звернувся він до нього. Вінченцо пильно подивився на нього крізь біфокальні скельця. «Це не головне», – відповів він. Хорнер спохмурнів. «Сьогодні вони вперше мали побачити унікальні кадри нацповільненої зйомки атомного вибуху. За допомогою хитромудрих лінз, що змінювали спрямовану поляризацію спалахів, момент вибуху буде поділеним на окремі знімки, зняті з витримкою в 1 мільярдну частку секунди. Вчора була підірвана атомна бомба, а сьогодні ці кадри покажуть їм вибух у всіх неймовірних дивовижних подробицях». «Гадаєте, це не події?» – запитав Хорнер. Обличчя Вінченцо болісно скривилося. Звичайно, подія. Ми вже проводили попередні випробування. Але головне полягає в тому, що... Чому ж? Що ці бомби означають смертний вирок людству. Мені здається, ми не здатні чомусь навчитися. Вінченцо кивнув головою. Он помилуйтеся на них. Вони схвильовані, їхні нерви тремтять, але вони не відчувають страху. Їм відома небезпека, яку несе в собі атомна бомба. «І вони теж бояться», – заперечив репортер. «Не зовсім», – сказав учений. «Я бачив людей, що спостерігали за вибухом водневої бомби, яка обернула на ніщо цілий острів, а потім спокійно йшли додому і лягали спати. Така вже людська натура. Їм тисячоліттями проповідують про пекельний вогонь, як про покарання для грішників, а ефекту практично ніякого». «Пекельний вогонь? Ви віруючий, сер? Те, що ви бачили вчора, і є пекельний вогонь, у буквальному сенсі». З Хорнера було досить. Він пересів на інше місце, але з неспокоєм стежив за публікою. Чи відчував хоча б один з них страх? Чи замислювався в тривозі хоча б хтось із них про пекельний вогонь? Таких Хорнер щось не помічав. Вогні згасли, і відразу запрацював проектор. На екрані на повний ріст постала вежа, начинена вогнем. Глядачі застигли в напруженій мовчанці. Потім на самій верхівці вежі з'явилася крихітна плямочка світла, блискуча і палаюча вогнем цятка. Вона поволі розпускалася, неначе квітка, що лінькувато, одне за одним розгинала свої пелюстки. Гра світла і тіні додавала їй дивних гойдливих контурів. Крапка поступово набувала форми овалу. Хтось здавлено скрикнув, потім інші. Різкий виплеск невразного гомону змінився мертвою тишею. Хорнер чітко відчував запах жаху. Він язиком смакував страх у роті і прислухався до того, як холоне кров. Овальна вогнена кулька проросла погінцями, і перш ніж стрімко спалахнувши перетворитися на сліпучу до білизни сферу, на мить замерла. Та мить статичної рівноваги. На вогненій кульці з'явилися темні плями очей, над якими тонкими темними смугами виступали брови. Лінія волосся, що спускалася до лоба віподібним мисом. Підняті куточки рота, що несамовито регоче у пекельному вогні. І роги.